Всім, друзі, привіт! І знову нова пропозиція від мене. Я, друзі, вам дам абсолютно всі знижки на будь-які матеріали, на будь-що, що вам потрібно. Знижки до 20%. Таких знижків не дасть вам жоден майстер, адже вони ваші знижки забирають собі. Отже, друзі, знижки на ось такі матеріали. На всі декоративні штукатурки та фарби. На ламінат. На плиточку, друзі, абсолютно на все знижки. Так що, друзі, беріть знижки і купуйте реально вигідно зі мною. Що цікавлять мої знижки, пишіть мені в приватні повідомлення.